Вибори 2020. Партія «Європейська солідарність» представила списки кандидатів у депутати обласної та міських рад. Партконференцію розпочали традиційно з гімну. Сьогодні об'єднується така потужна команда тут, в Одеській області. І все це відбувається в такому чудовому місці, і креативному, і гарному, і незвичному. Напевно, це саме незвичне місце для міської, для обласної міської партійної конференції, яка тільки може бути. І мені здається, що це дуже символічно, це і дуже по-одеськи, і з поглядом в майбутнє. Можемо почати? Поїхали. В посаді мера Одеси Поліцила бачить урбаніста і транспортного експерта Петра Обухова. Ми готові взяти владу в місті. І нам є що робити, тому що у місті багато проблем. Транспортна проблема. Місто стає в автомобільних корках. Ми зробимо нормальний сучасний громадський транспорт. Ми замінимо маршрутки сучасними комфортними автобусами. Ми запустимо електронний квиток. І ми розбудуємо мережу велодоріжок. А в нас проблеми з ЖКГ. Наші ЖКС-и – це чорні дири, де працюють мертві душі, де відмивають ПДВ, де ми не розуміємо, за що і кому ми платимо. Ми зробимо так, ми наведемо лад у цій сфері і зробимо так, щоб люди розуміли, за що і кому вони платять. Представили й тих, хто балотуватиметься в обласну та міські ради. Це досвідчені політики та експерти з різних сфер. Історики, митці, екологи, юристи, громадські діячі тощо. Список до облради очолив народний депутат Олексій Гончаренко. З нами Олександр Ройтбур, з нами Андрій Красножон, з нами волонтери, активісти, Балінський, який захищає екологію нашого міста, Обухов, який захищає, розвиває транспортні питання, урбаністику, Вагапов, який реабілітує наших воїнів АТО. В общем, ну, всі ті, для кого самим головним словом є слово «Україна». Ми об'єднались вокруг цього слова. Наша задача – не допустити реванша. У нас сильна команда, людей нічим не зап'ятнаних. Члени політичної сили не пропагують популізм. У всіх кандидатів є чітке бачення майбутнього регіону та вирішення різноманітних проблем Одещини. Я вважаю недооцінену роль культури взагалі і в місті, і в області. Я вважаю, що завдяки більш такому кваліфікованому підходу до пам'яток культури, ми зможемо не лише місто перетворити на магніт туристичний. Україна самий прогресивний і самий дійсні часті от в законодательстві природоохранном прийняла під влиянням Європи, і це, як правило, євроінтеграційні закони, які дійствували в противовес старим совєтським нормам. Ми не можемо оставатися в стороні від, скажімо, таких от європейських євроінтеграційних законів. Я маю в виду по роздільному збору мусора, по цілому ряду требувань по сохраненню природних об'єктів. До того ж, ЄС висунула кандидатів від «Голосу», «Демократичної сокири» та «Самопомічі». Рішення об'єднатися допоможе згуртувати проукраїнські партії та патріотичний електорат на виборах, вважають у Поліцилі. Адже кожний втрачений голос – це голос за проросійські сили, зазначають у «Європейській солідарності». Нам вдалося вокруг себе об'єднати всі патріотичні сили. Ви знаєте, в наші ряди влилися представники і партії «Самопоміч», і партії «Голос», і представники «Демальянса», і демократичного Сокира, тому я вважаю, ми йдемо достатньо такої серйозної команди. Під час конференції наголосили про важливість недопущення реваншу, припинення війни на Донбасі та продовження євроінтеграції країни. Наразі «Європейська солідарність» – єдина проукраїнська сила, яка долає прохідний бар'єр, каже Юрій Басюк.
у нас есть четкая идеология, четкие идеалы, в которые мы верим, вне зависимости от конъюнктуры и прочих вещей, которые меняются. Европейская солидарность еще с 2014 года четко заявила, что она выступает за европейские демократические ценности и за движение Украины в цивилизованный западный мир. И мы с этого курса не сошли. То есть мы объединили вокруг себя много новых людей, которые верят так же само. Сьогодні у нас триває не передвиборча кампанія. Насправді у нас сьогодні триває справжня війна. Війна за уми наших співгромадян. І те, наскільки якісно ми будемо вести цю війну, те, наскільки потужно ми зможемо відстояти інтереси української громади на місцях, залежить те, чи зможе знову «Руський мір» взяти реванш у цій місцевості. А ми всі вже чудово знаємо ціну цьому «Руському міру». Сьогодні ми так само, як наші воїни на сході України, перебуваючи напередку з автоматами, зброєю в руках, боронять, не дивлячись на всілякі перешкоджання цього непорозуміння, котре сьогодні знаходиться при владі, так само і ми боронимо нашу українську державність, наш український суверенітет. Головне завдання партії – представляти інтереси українців на усіх рівнях. Замість власних амбіцій важливо чути людей, додає Тіна Шишканова. Треба працювати, але треба працювати орієнтовано на людей, а не на якісь свої інтереси. І це, власне, найголовніше, що ми ставимо зараз як першочергову задачу перед собою – це, щоб влада чула людей. У Європейській солідарності зазначають, українська Одеса – не лише питання патріотизму. Українська Одеса – запорука розвитку торгівлі, порту, туризму та культури Південного регіону.